Вітаю, шановні здобувачі! Мене звати Подкупка Тетяна Леонідівна, я доцент кафедри суспільних наук. До вашої уваги хочу запропонувати інформацію про вибіркову дисципліну «Історія України». Мабуть, ви скажете, що ви цей предмет вивчали багато років в школі, ви вже про все знаєте, і взагалі історія – це минуле. Так, історія – це минуле, але вона йде по спіралі. Всі проблеми, всі турботи, всі події, які відбуваються у нас зараз, вони були в минулому. Такої чи іншої інтерпретації, ті чи інші факти, вони вже були, і люди вже вирішували ці питання, нагальні проблеми. Тому, знаючи, як це відбувалося, ми зможемо моделювати наше майбутнє. Ми не будемо з вами вивчати лише фактичний матеріал. Ми не будемо з вами вивчати і зазубрювати тільки дати. У нас є події, які несуть тяглість, і ми будемо розбиратися в тому, що є як факт, що є його наслідком, і що ми можемо зробити, щоб наслідки змінити. Я закликаю вас вибрати предмет «Історію України» для того, щоб ми, можливо, разом змодерували наше майбутнє. Щоб знайти відповіді на всі питання, які вас турбують в минулому, і все ж таки навчитися на чужих помилках, щоб своїх було значно менше. Чекаємо вас на кафедрі суспільних наук. Вся інформація, ви її бачите. До зустрічі!